1 травня 2020 року ми знаходимося в Пісках, близько Донецька. Побували наших захисників, пообщалися, пожили зими в одному хазяйстві. Всім добра, здоров'я, щоб вони верталися додому живими. А ми чи можемо, будемо їм допомагати. Слава Україні! Героям слава! Поспілкувались з нашими бійцями, побачили, що з такими бійцями перемога буде наша. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ну що, війна продовжується, несмотря ні на що. І хлопці тут на бойових позиціях держат нашу оборону, защищают нашу независимость. Ну и мы скромно помогаем, чем можем. Так что победа будет за нами, и с такими парнями мы не проходим. Это правда. Дійсно, наша місія підходить до завершення саме в Донецькій області. Ми повертаємося додому. Нагадаю, що це була спільна акція «Атом профспілки», «Ми українці» і «Корупціонери України». Також за допомогу і підтримку всіх небайдужих волонтерів, громадян, і дійсно тих, кому війна вийшла в серце і, як то кажуть, за Україну болить. Дійсно, побачили багато, війна продовжується. Дійсно, наші найкращі, можна сказати, люди захищають наші міста від того, що відбувається тут постійно. Тому ми їм дякуємо, як допомагали, так і будемо допомагати, адже війна – це не тільки їх, це і наша. І вона завжди залишиться. Але віримо в перемогу. Це кожен день, кожну ніч. Це робиться заради майбутнього, да, України, наших родин, наших дітей. Тому перемога 100% буде наша, адже правда за нами. Слава Україні! Героям слава! І цей салют на честь наших захисників. Слава нація! Смирно, Москаляна!